треба кожен день вірити. Вірити, вірити і ще раз вірити. Не хочеш ти вірити, знаходь, хто буде вірити рядом, ну, поруч з тобою. Це дуже важливо. Віра. Все можна зараз зробити самому. Тільки знайди класну команду. Де її шукати просто? Ви? В інтернеті, шукайте на різних форумах. Є багато людей, котрі сидять і так же, як і ви, ну, мрієте про щось велике, щось класне. І також шукають. Друзі, я впевнений, що Україна – це найкреативніша нація. Тому дивіться фільм «Фантастичні українці». Єсть? Да. Так, дійсно, її в Україні стає все більше і більше. І це, слава Богу, це не погана музика. Це класна, якісна музика, дуже багато нових імен, яких я навіть не зможу тобі так нагадати всі і кожне, тому що її справді багато. Мене дуже тішить, знаєш, що в Україні з 13-го року, так, коли все таке почалося, такі заворушки, якась пішла тенденція на нові імена в українському шоу-бізнесі. На імена, які знаєш, ніхто не програмує їх, ніякі там продюсери, ніякі менеджери, ніякі там знаєш, з великим досвідом уже роботи. Вони самі. Вони самі, вони чисті, вони вільні, що мені здається насамперед дуже важливо. Вони всі вільні, як і Україна. Якщо взяти, знаєш, таку світову арену, то це реп. Це реп, хіп-хоп, культура. Якщо взяти нашу арену українську, то це... Боже, ти знаєш, зараз чорті що взагалі проїздить. Тому що навіть я, коли зараз сиджу на студії там і пишу якусь нову музику, я зараз все міксую, все змінюю. Якась іде нова хвиля, ти не розумієш, що зараз буде актуально, що буде актуально через там півроку, через рік. Ти просто, знаєш, такої прострації, і ти дивишся на молодих там артистів, не на молодих артистів, і ти також розумієш, що вони навіть не знають, що зараз робити. Що робити саме зараз, тому що після карантину свідомість людей змінюється, вони щось там хочуть, знаєш, нового. Класна музика, стиль називається. Я не знаю, коли експериментую, я завжди питаю свого сам продюсера, я кажу, Антон, скажи, будь ласка, який це стиль музики? Тому що те, що ми робимо, ми не розуміємо спочатку, що це буде. Раніше це був такий, знаєш, європоп, як пісня Anne's Letter, яка була на Євробаченні. Це ми там експериментували електропоп, ми якісь там нотки фольку давали, тому що обожні просто, знаєш, такі тірольські звуки, котрі там були там, у безліч піснях, це якраз останній альбом «Октопус», який я випустив, там таке можна почути. Зараз ти розумієш, що треба все інше. Зараз ми експериментуємо, це стилі ретро-вейв, це щось таке, знаєш, олдскульне. Зараз на сцену мені хочеться, як проєкту, да, як Мелевіну, мені, як особистості, хочеться винести олдскул. Хочеться винести олдскул з міксуванням електропоп, сучасної музики, прогресивну, якусь там прогресиву, якоїсь додати, знаєш, нішового звуку, який там десь почув, да? І знов-таки олдскул. Там дуже багато є ідей, котрі всі бояться якось, знаєш, реалізувати. Одразу з дитинства я розумів, що я хочу бути артистом, мені потрібна ця увага, мені потрібно провокувати людей, мені потрібно робити так, щоб я отримував емоцію, і цю емоцію отримували інші люди, котрі мене слухають, бачать, люблять, ненавидять, все таке інше, знаєш. Мені потрібна емоція. У дитинстві, так, я це розумів, я ходив там на різні, знаєш, кастинги, до продюсерських центрів. Це було, знаєш, це було класне таке дитинство. Я не чув від батьків, ні, не треба, не йди, вони допомагали мені. Були, знаєш, випадки, коли там сидиш за столом, якесь там свято, збираються, знаєш, всі родичі. Як так частенько буває, коли, ну що там, невеста з'явилась. Таке саме було у мене в плані музики. І от майбутнє моєї професії, тому що там із родичів ніхто не розумів, що таке бути артистом. Це ж сразу бідність, це сразу голод, треба йти на повара, щоб бути ситим. Знаєш? А я не хотів, я просто вставав зі столу, так, зі сльозами на очах, зі скандалами, зі істериками, закривався у себе у кімнаті і йшов до фортепіано. Це була, знаєш, такий друг мій, number one. По-перше, да, ти права, у мене не було ніколи такої, знаєш, думки, що я хочу там продюсера, щоб, знаєш, я ж бачу там телевізор, бачу там проекти, я також вирос на там шанс, і всі оці, знаєш, роки, коли так хотілося крок до зірок, таке, все, весь этот шоу-бізнес огромний, большой.
І все таке хотілося мені до цього всього прийти у майбутньому. Але в дитинстві не було в мене моменту, що я хочу бути продюсера. Я self-made, я сам це хочу зробити. Мабуть, тому що це, як знаєш, зараз мене питають, чому тебе немає продюсера? То дуже все легко, легка відповідь, тому що я хочу в майбутньому бути продюсером для інших артистів. І я хочу сам пройти цей шлях, я хочу сам розуміти, що буде зі мною, що буде з іншим артистом, що буде з музикою взагалі, що буде з фешн-індустрією, котра насправді через, знаєш, таку маленьку, такі маленькі двері, насправді, фешн-індустрія і музична індустрія, вони поруч ідуть завжди, і поруч з трендами. Ось, і я хочу далі іти не просто як артист, там, через 20 років, 40 років, дай Бог дожити. Тому я все сам роблю, з командою. Ну, дивись, у мене не було моменту, що треба якось, знаєш, що-то чебучить. У мене були думки про те, що мене повинні запам'ятати. Мені здається, це, знаєш, це якась природня така штука, котра вкладається в тебе там десь на підсвідомості. Мені здається, навіть не в дитинстві, а ще в утробі. Я не знаю, мені здається, зірка, вона вже от в утробі. Як стане вона, засяє чи ні, ти вже сам вирішуєш. Але ми, кожен з вас, ми всі зірки, коли народжуємося. Ось. І я просто розумів, я хочу бути цікавим. Я хочу, я дуже люблю, коли люди викидають різні емоції. Я не люблю, коли ти, коли є байдужість, це просто ти вбиваєшся із байдужості. Якщо ти розумієш, що публіка, да, твої глядачі байдужі до тебе, то слухай, малий, йди на город копай картошку. Нічого не роби. Ну слухай, перший мій кастинг на талант-шоу, я не згадаю, там, котрий це рік, але у мене було 5 спроб на кастинг ходити. Це був X-Factor, це було «Україна має талант». І там десь там 3 рази я ходив, десь 2 рази я ходив. І мені завжди казали, ні, дякуємо вам, передзвонимо, дякую. Ти там ідеш, да, в 17-16 років, я не пам'ятаю, скільки мені було, десь такий період. А, ну да, 15-16-17. Я ходив, десь казали, що там дуже ще мало вам років, давайте приходьте там через наступний рік. І ти уходиш так з опущеними руками, зі сльозами, тому що хлещить, знаєш, юношеський максималізм. Хочеться бути зіркою прямо зараз, прямо все, щоб всі здохли, а ти зараз зірка. Ось, і я не знаю, як так сталося, просто я люблю йти до кінця. Це для мене, як знаєш, така велика інтрига життя, що буде далі. Я пішов ще раз, чув відмови, ходив на кастинги, на фільми, чув відмови. Потім я собі придумав з моїм менеджером, проект-менеджером, придумав собі лінзу. Вигадав, потім перефарбував волосся, потім я дуже любив стиль Total Black, але, знаєш, всі казали, о, ти ходиш, як буде спомінок з похорон, яких там йдеш. Я начхав, одівся чорне, взяв з собою парасольку, бо був дощ, як сьогодні, кстати, і пішов на кастинг, де мені одразу сказали, що в палаці, ти нам подобаєшся, давай, далі йди до продюсерів. Я пішов до продюсерів, мені сказали, да, ти нам подобаєшся, ти будеш прямо, ну, будеш на телекастингах. Ти знаєш, мотивація — це така абстрактна річ, і ти коли, я дуже багато в інтерв'ю там розказую про цю мотивацію, де, звідки я її беру, щось ти береш від людей, так, ти, мені здається, ти береш 90% мотивації від людей, котрі тебе оточують. Тому, по-перше, головне правило для кожного артиста, мені здається, для кожної людини — це оточувати себе класними людьми, класними, сильними, котрі тебе можуть підтримати, котрі ніколи тобі не скажуть у житті, що ти нічого не здатен, ти нічого не зможеш, у тебе нічого не вийде. Таких людей зразу треба слати на 3 букви. Тому що, якщо ти далі будеш оточуватися от такими, знаєш, лузерами, котрі ображені на весь світ і будуть казати, а в мене такі були в перший період мого такого осознаного життя, знаєш, були люди, котрі, як це сказати, котрі казали, що, знаєш, такі, от, це синдром лузера, от всі кругом винні, ти один класний, класний чувак, класно співаєш, везде все проплачено, везде все гроші, а ти, типу, просто лузер. А це неправда. Коли пройшов час, і я зрозумів, коли виграв там, да, перший свій проект X-Factor, коли я зрозумів, що, блін, та ви ну, не те казали, це неправда. Можна було прийти ще раз, можна було ще стучати в двері закриті. Не хочеш, відкривай форточку, злазь через форточку. А вони не хотіли, а я захотів. Тому мені здається, моя мотивація, це перше, це моє коло, моє ближнє коло, моє оточення, і друге, це шило в жопі.
Дивись, знаєш, не завжди цю силу можна знайти, наприклад, ну, силу, да, для мотивації людини, не завжди можна у підлітковому віці знайти у батьків. Це насамперед така, знаєш, це проблема, велика проблема в Україні, не тільки в Україні. Не завжди батьки можуть тобі сказати те, що може тебе змотивувати, що може тобі подарувати якусь, знаєш, подарувати тобі крила справжні. Для того тобі потрібні друзі. Якщо вони, знаєш, ну все буває, ну якісь підпали тебе там, не дуже гарний тебе друг, там пішов він ну, з твого оточення і таке інше. Треба просто шукати оточення, класне оточення. Треба шукати команду, якщо ти там одесь виконавець, так, і ти не знаєш, що далі робити, куди там бігти, до якого продюсера. Ні, не треба. Все можна зараз зробити самому. Тільки знайди класну команду. Де її шукати просто? В інтернеті, шукайте на різних форумах. Є багато людей, котрі сидять, і так же, як і ви, ну, мрієте про щось велике, щось класне. І також шукають по, знаєш, по духу, по настрою, по, наприклад, там, з двома людьми, котрі в мене в команді, ми познайомилися на фан-сторінці співачки американської Леді Гага. Ми там познайомилися. Тобто у нас вже раз, ага, типу, хімія пройшла. Да? Далі ти можеш з ним спілкуватися, можеш реалізовувати проекти, і так все і вийшло. Тобто мій проект-менеджер зараз зі мною вже 10 років. Проєкту Melvin з моменту його, знаєш, з моменту, як я вигадав слово команди Big House Melvin, як вигадав псевдонім 10 років. Зараз це стрільнуло. Для того, щоб це стрільнуло, потрібно дуже багато, ну це банально працювати, це зрозуміло. Просто дуже багато треба кожен день вірити. Вірити, вірити і ще раз вірити. Не хочеш ти вірити, знаходь, хто буде вірити рядом, ну, поруч з тобою. Це дуже важливо. Віра. Перший однодумець – це був у мене Артем, проєкт-менеджер, з яким ми почали вигадувати, який, знаєш, там будувати плани на майбутнє, що ми будемо робити, що ми перейдемо в Київ, а він з Харкова, я з Одеси. Ми зустрінемось в Києві, почнемо працювати, знайдемо команду круту. Зрозуміло, що дуже багато, знаєш, було таких бульбашкових мрій, да? Ти там мрієш про одне, а так не буває. Треба трошки ту мрію якось по-іншому повернути. Знаєш, коли ти бажаєш машину, ну ти і получиш Жигуль. А коли ти хочеш Лексус там якийсь, ти получиш Лексус. Треба правильно мислити, правильно подавати якісь сигнали в космос. Космос нас дуже сильно чує. І це дуже така, знаєш, опасна штука. Треба правильно мріяти, правильно загадувати бажання. От ми сиділи, як я зрозумів, ви правильно загадували бажання, що ми насправді хочемо. Мені здається, перше – це однодумець. Друге, це людина, яка займається музикою. І тільки потім потрібен хтось, хто знає, навіть простір мас-медіа, там піар-менеджер, наприклад. Все. Перша людина може твій однодумець, твій друг, да, котрий там видумує з тобою проєкт, може бути твоїм і директором, може і там відповідати за рекламу, за будь-які там нюанси. Друга людина створює з тобою музику, третя поширює. Мені здається, три людини для першого часу це вистачить. Зараз мене вже багато. Так, я називається от штатна, да, BHM і нештатна BHM. От нештатних, мені здається, людей так 30. Штатних це у мене директор, піар, проект-менеджер, адміністратор, стиліст, гример, ну, десь до 10, мабуть, десь так буде. Це люди, котрі більш за все, знаєш, відповідають. Є найближче саме коло, це 5 людей, котрі створюють зі мною всі вже, знаєш, ідеї, таке інше. Щоб правильно працювати з фанами, немає одної відповіді. Немає слова «правильно». Що правильно, а що неправильно. Ти знаєш, бувають такі приклади, як там, не буду називати ім'я, це такі, знаєш, російські артисти, такі молодіжні, які дуже люблять таку, знаєш, агресію якусь в хіп-хоп-культурі, в репі, таке інше. Ну, ти, мені здається, ти зрозуміла точно. І вони ведуть, якщо так, так розібратись психологічно, неправильно себе з фанами, але їм це подобається. Тобто фани тягнуться до цього бедбоя, який просто там зносив всім кришу. А буває інша якась там історія, це там молода дівчина, давна така тендітна, ніжна, вона спілкується з фанами, дуже відкрита, її люблять за це. Але коли вона переходить цю межу простого спілкування в створювання друзів, так, із фан-аудиторії, от тут починається повний ахтунг. Кар'єра може зразу посипатись. У мене таке було. Тобто я знаю, що це таке, коли ти робиш там, да, із своїх фанів, із маливінаторів, когось обираєш і просто спілкуєшся, сподобалося.
Ну це просто ахтунг, такого не можна робити. Я, вони завжди знають, що я поряд, вони завжди знають, що я можу допомогти, коли мене там, знаєш, мені хтось там пише там у директі, я там випадково це прочитаю, я можу допомогти в чомусь, я можу відповісти. Я один раз і допоміг вирішити контрольну по хімії. Ну, просто написала мені в коментарях дівчинка Мел, так і так, це було десь 2 роки тому назад, про це ніхто не знає, і з фанів також. Я це, так, знаєш, робив сугубо в дирекції, щоб ніхто не знав, і попросив дівчинку цю нікуди, знаєш, не виносити це. Таке теж буває. Тобто немає, що таке правильно, що таке неправильно. Треба бути просто щирим з фанами. Щирим максимально. Я максимально з ними щирий. Коли в мене поганий настрій, я можу післати. Можу. Тому що я щирий. Тому що я не хочу цього приховувати. Тому що вони знають, що коли в мене поганий настрій, вони це знають і не підійдуть до мене. Оце щирість. Це коли люди розуміють тебе як твого друга, знаєш? Ти коли йдеш з подругою і бачиш, що в неї поганий настрій, ти ж не будеш там її там, не знаю, смикати за коси і ще там дразніть що зверху. Ти знаєш, що з нею щось не токоїться. Або ти спитаєш її, що з тебе, ну, що в тебе сталося. Тому такі відносини. Перший момент, коли я побачив, що там, да, у мене багата кількість фанів, напевно, після X-Factor. Коли людей пускають до холу, де, ну, до знімального павільйону, і ти бачиш кількість, скільки людей, наприклад, підходить, да, до інших учасників, скільки людей підходить до мене. Ти, ну, звісно, ти розумієш, що, блін, щось тут не те таке відбувається, до тебе уваги набагато більше. Так, ти розумієш, як все ж таки все одно продюсер свого проєкту, що так, ти маєш таке, знаєш, слащаве обличчя, да, тебе багато дівчат до тебе починають там писати, заігрувати, біжати за тобою, за машиною і таке інше. Це все є, це все було. Але, знаєш, те, що не дозволяє тобі про це думати, я просто про це не думаю так часто, знаєш, тільки інтерв'ю, коли це питають мене. Тому що це, от перше, таке, знаєш, теж буде правило для починаючих музикантів, не думайте про те, що у вас багато фанів. Це одразу вас потягне на дно. На дно дніще просто, розумієш? Тому що вони бачать картинку твого проєкту. Вони не знають, що ти можеш там, знаєш, кинути посуд, коли ти злий. Вони не бачать, ти можеш когось послати там, когось, наприклад, коли у тебе дуже поганий настрій. Вони не бачать, який ти в мілочах, ну, знаєш, типу, в житті, в простому житті, типу, там, вдома, на студії, як ти спілкуєшся, як ти себе подаєш, таке інше. Тому, коли ти підпускаєш до себе настільки близько, то, ну, да, вони просто можуть розочаруватися, і це ні к чому, як тільки к дну не приведе. Ну, дивись, взагалі, зібрати аудиторію, щоб зібрати любу аудиторію, потрібен певний меседж, так, як у будь-якому проєкті. Потрібен меседж. Я несу меседж свободи. Свободи саморозвитку, свободи самобачення, як ти сам себе бачиш. Я завжди кажу людям, що не потрібно слухати нікого, слухайте себе. Чи, ну, чим ви хочете займатися, так? Чим ви хочете дихати в цьому житті? Чим? Чим? І коли приходять, знаєш, такі відповіді на ці питання, і люди пишуть тобі, що там, ти підняв цю тему, так, наприклад, ти підняв тему ЛГБТ, і мої батьки по-іншому почали ставитися до мене, наприклад. Ти підняв тему булінгу, я поспілкувалася з моєю мамою, і вона сказала, що так, вона була тоді не права. І такі моменти, тобто потрібен меседж. Нести його в маси. Треба бути вільним, сміливою людиною. Треба забути про якісь стереотипи, про якісь... про все. Треба просто жити. Жити і не боятися бути странним. Якщо ти класний музикант, якщо ти маєш аудиторію, якщо ти навіть її не маєш і хочеш її мати, і все робиш для того, щоб бути все ж таки артистом, а не гаражним музикантом, а гаражний музикант – це також добре, але трошки різні просто шляхи, то у тебе є все для того, всі речаги, знаєш, щоб заробляти на цьому, щоб це все монетизувати. Я не знаю, ну, у мене, по-перше, я не оточую себе такими людьми, котрі не заробляють на своїй музиці. Для мене це дивно. Якщо у тебе немає якогось там складу ума, або ти не можеш когось питати, хто, знаєш, більше там знається на цьому, більше знається на як монетизувати музику. Не хочуть люди, у мене є такі там знайомі, котрі, та ну нафіг, не хочу я там нікому давати свій процент, тому що так, я такий класний. Ну так от ти сиди класний у гаражі, грай на балалайки. Якщо ти шариш, якщо ти знаєш, якщо ти шариш такий бізнес, дуже багато речагів. Все можна монетизувати, все. Навіть одяг, навіть мерч якийсь там, ну все що завгодно. Музику тим паче. YouTube, відкрита платформа для монетизації. Все, що хочеш, можна робити.
Ну, по-перше, дивись, це як нещодавно я спілкувався, ну, був на прес-конференції з одною артисткою, котра на мою фразу, що треба спілкуватися з фанами, якось так незначно відреагувала, так, типу, знаєш, типу, що? Серйозно? Ось, ну, я просто не удивляюсь, чому так мало в неї активу, фанів і все такого іншого. Тому що, по-перше, треба з фанами спілкуватися. По-друге, це так, це, ну, це соціальні всякі сеті, це Instagram, це YouTube-платформа, ти можеш знімати влоги, якісь там, як ти працюєш на студії, це цікаво. Цікаво, але пам'ятає молодий артист про те, що треба щось на фоні ще говорити. Тому що просто картинка, вона нікуди не заходить. Знову ж таки, потрібен меседж, котрий ти несеш в своїй там фан-базі, в своїй публіці. У мене є YouTube, я веду там, я не публікую влоги, тому що мені це не цікаво, наприклад. Ну, мені це не цікаво. Фани хочуть, але мені не цікаво. Тому що я роблю? Я стараюсь там робити а-ля question-answer, вопрос-отвіт, де я можу відповісти на питання будь-яких фанів, будь-яке провокаційне або непровокаційне, що вони хочуть, ти там можеш їм сказати, знаєш. Або провести там десь трансляцію в Інстаграмі. Це все потрібно робити. Я цього роблю менше зараз, тому що я такий. Ну, мій образ такий. Я не хочу багато, знаєш, там розпилюватись. Я не даю інтерв'ю. Ви перші за 8 місяців інтерв'ю, яке я, типу, приїхав і даю. Не хочу. Не цікаво. Безліч типових питань, які просто сидять у печінці. Журналісти не хочуть задавати їй щось цікаве. А у вас цікаво, кстати. Ну, всі премії, всі нагороди – це класний бонус. Це класний бонус, це відчуття ейфорії, все ж таки, коли ти отримуєш цю премію, це як статуетка М1, котру я дуже жадав, хотів. Я зі сльозами вибігав потім в гримерку, я був дуже щасливим. І це класний бонус. Бігти за ними, за статуетками, да, і корячити свою музику для того, щоб її отримати, не можна ніколи. Тому що засосе на віки вічних і будеш робити щось не дуже. Не дуже таке, що тобі буде подобатись. Це буде подобатись, да, ти будеш отримувати статуетки, але це ж не ти. Ти ж сам себе просто закопуєш. Дивись, нічого не працює, все, що фейково. Ніколи працювати не буде. Якщо ти... ти знаєш, є такі моменти в артистів, ну, за нашими я такого не наблюдав, тому що взагалі не сильно наблюдаю. Наприклад, той самий Америць, наприклад. Є багато артистів, у котрих їх меседж, їх там, да, вигляд, їх образ, він не співпадає. І вони, знаєш, вроді би випускають класний кліп, оп, догори, а потім знову вниз. Не стріляє. Ти не віриш. Немає правди, немає щирості в цьому всьому. Тобто все, що фейково, ніколи працювати не буде. Може працювати півроку. Півроку, якщо це там класні гроші, були в це все ввалені, багато реклами, таке інше. Але далі все буде здаватися далі. Давай так, люди, які не повпливали, а котрих я слухав, тому що мені здається, все, що ти слухаєш, воно вже на тебе впливає. Невеликий, мені здається, буде такий прям списочок. Кого я слухав в дитинстві? Вірка Середючка, Ціна Кароль. Дитинстві. Розумієте, дуже багато ж було російських артистів у нас тоді. Тому я дуже багато Лоліту слухав. Ну і все ж таки дуже багато олдскулу. Джазу, джазової музики. Дуже люблю класику. Навіть у дитинстві любив слухати класичну музику. Тому там із поп-індустрії, там зараз так, це там Леді Гага, Мадонна, це Queen, це Джон Леннон. Ти знаєш, мені здається, я не профі просто в цих таких справах, в питаннях, що нам заважає там українському шоу-бізу розвиватися так стрімко, наприклад, як американському. Все ж таки, мені здається, є ментальність наших громадян України в цілому. Ментальність. Розумієш, в Америці за артистами бігають. Бігає преса, бігають люди, вони скрізь, вони літають за тобою, вони їздять за тобою за машиною і фоткують. Там трошки інше. Дивись, у нас в країні
Найпопулярніші люди – це політики, не артисти. За політиками бігає преса завжди. За артистами – ні. Ну, це моє таке бачення. У нас є така проблема, що, ну, от, ось так. У нас політики – топ-зв'язди, а в Америці це трошки по-іншому. Ну, проект «Мелвін» вже зараз виходить на міжнародний рівень. Ми повністю, ну, повністю змінюємо свій напрямок. Тому що хочеться все ж таки робити те, про що ти мріяв з дитинства. І в якийсь момент я зрозумів, що це все класно, це все круто, але моя мрія була не такою. Тому будемо далі. Слухай, ну топова точка, вона не топова. Ти завжди хочеш чогось і не знаєш, чого ти саме хочеш. І це проблема всіх людей у всьому світі. Якщо б ми знали, що ми хотіли, ми б це давно вже зробили. Все, що ти хочеш робити, все, що я хочу робити. Я хочу бути тим самим музикантом, але про котрого буде знати весь світ. І все. А чи конкурентоспроможні, наприклад, українські артисти? Звісно, так. Але там трошки все по-іншому, тому треба це вивчити, як там все відбувається. У нас дуже багата і талановита нація. Дуже багато українців, котрі навіть, мені здається, не знають, що вони – це майбутні легенди. Тому що у нас є момент в нашій нації, це перше, знаєш, як це сказати, синдром меншої вартості. Друге, ми постійно почуваємо себе якимись винними. На протязі всього життя під назвою Україна, мені так здається. Тому це треба змінювати. Це перше, що може посприяти збільшенню росту не тільки там шоу-бізнесу, не тільки музики, а в цілому України. Було? Все, так. Супер, так. Спасибо. Ще у нас останній кадр залишився, там вже мікрофон.